Сьогодні ми з вами розберемо, як відв'язати ось таку просту п'яточку. Ось вона так виглядає. Ми будемо в'язати укріплену стіночку п'ятки. Хоча хочу одразу сказати, що в моєму випадку це більш декоративний варіант. Були багато коментарів, коли я раніше вкладала відео про укріплену стінку п'яточки. Укріплену п'яточку, що правильніше, коли укріплена п'ятка саме внизу. То ви можете продовжувати так же само в'язати, як отут. Але мені цей варіант не дуже до вподоби. Мені просто подобається, що вона така декоративно виглядає, тому я і вив'язую її саме так. Ви ж можете не відв'язувати. Тому зараз ми з вами відв'язуємо нашу п'яточку, саме стінку її. Як потрібно визначитись зі стіночкою? Тобто в мене є з вами 60 петель, які ми відв'язали, да, в'язали, тобто на розподілення на спицях, ось мій завершення ряду у нас, все це ми маємо. Для вив'язування п'ятки нам потрібно рівно половина петель, тобто 30 петель. Мені дуже вподобається, що центром я роблю саме ось початковий ряд. Я відв'язую зараз до кінця цієї спиці, тому що я буду в'язати перший ряд виворотнім. У мене він буде йти. Я відв'язую просто лицьовими петлями, без якихось збавлялянь або прибавлянь, все вив'язується швиденько, акуратно, гарненько, будуть гарненькі в нас з вами шкарпеточки. Так. І останню, да, ми перекинули. Доволі часто я роблю, щоб було зручно, вив'язую всі ці петлі на одну спицю. Тому що так зручніше, не треба перекидатися. Думаю, зараз наступною п'яточку я відв'яжу саме на цих одній спиці, щоб потім не було, але не згубіть, бо я часто потім гублю цю спицю. Перший ряд нашої укріпленої п'яточки. Ми з вами знімаємо кромочну петлю, кромку, першу петлю, будемо так казати. Далі ми з вами прив'язуємо лицьову петлю. І виворотню петлю ми з вами просто знімаємо і ниточка перед роботою. Лицьову прив'язуємо, виворотню петлю знімаємо, як прив'язання виворотньої петлі, і ниточка у нас буде перед роботою. І таким чином ми з вами вив'язуємо до кінця нашого ряду. І останню ми також прив'язуємо лицьовою, обов'язково, неважливо, яка у вас була петля. Для того, щоб наші спиці не тікали, особливо ці коротенькі, в мене постійно тікають, я використовую оці штучечки, що заглушечки, правильно їх, да, назвати. Дякую Олечці за її такий чудовий подаруночок. Ось так. Одягаємо. Все. Тепер петлі, ви можете не хвилюватися, що ви десь щось згубите, бо я постійно гублю. Переходимо на в'язання другого ряду. Тут також ми знімаємо першу петлю, ну, прив'язуємо лицьовою. Виворотня. Тобто тут ви просто в'яжете резиночку один на один. Лицеві петлі в'яжемо лицевими, виворотні ми в'яжемо. Весь рядочок. І таким чином формуємо наш малюночок. Я ж вам кажу, цей варіант п'яточки мені дуже до вподоби. Не як укріплений варіант п'ятки, а саме як просто декоративний варіант п'яточки. Вона просто така мені більш гарніша, аніж якщо ви її вив'язуєте. Тобто рапорт п'яточки складається з двох рядів. Перший ряд ми прив'язуємо лицьову петлю, прив'язуємо, виворотню знімаємо. Другий ряд ми в'яжемо резиночку один на один, відповідно нашого з вами малюночку. Я відв'язала два ряди і продовжуємо далі в'язати ще 28 рядів. Тобто кількість рядів у стінки п'ятки дорівнює кількості петель на спицях. Тобто у вас має вийти такий свого роду квадратик. Якщо ви не в'яжете таким малюночком, тобто укріплений варіант п'яточки, то можна зробити на 1-2 ряди менше, в залежності від вашого малюночку в'язання. Тобто ми зараз відв'язали два ряди.
зустрінемося, коли відв'яжемо всі 30 рядів. Після того, як ми з вами відв'язали стінку п'ятки, переходимо до відв'язування нижньої частини п'яточки. Тобто вам потрібно було, я нагадаю, відв'язати 30 рядів, бо в моєму випадку це стільки ж петель залишилось на спиці, 30 петель. 30 петель, тобто і зараз ми будемо зв'язати нижню частинку п'яточки. Тут у нас ми її ділимо на 3 частини, на 3 рівні частини. В моєму випадку це по 10 петель, це зовсім легко. Але якщо у вас виходить парне число, то зайві петлі ми розподіляємо по боковим частинкам. Якщо у вас не парне число, то значить центральну частинку. Взагалі, по правилам в'язання п'ятки, в центральну частину у нас повинно входити більша частина петель, але тоді незручно в'язати, незручно вести розрахунки, тому майстрині дотримуються цього правила і взагалі це все працює так, як треба. Тим паче ми зараз з вами в'яжемо французьку п'яточку, це набагато зручніше. Так, ну і що ж. Я спеціально поставила маркери, але це робити не обов'язково. Можна рахувати, якщо вам зручно буде. І зараз ми з вами нам потрібно відв'язати до маркера, тобто перші 10 петель відв'язуємо вивертніми петлями і також до останньої петлі перед нашим маркером ми відв'язуємо, тобто 10 і 9, 19 петель нам потрібно відв'язати. Ви можете просто порахувати і також відв'язати, але я зараз в'яжу на камеру і це не дуже зручно. Нагадую, ми з вами в'яжемо вивертніми петлями, тому що ми зараз в'яжемо вивертну сторону. Якщо ви вирішили укріплювати, то ви повинно, вам потрібно просто дотримуватися малюнку. Такий варіант також існує, але мені не дуже він доподобає, тому я і не використовую цей варіант. Для укріплення, да, саме потрібно таким же чином прив'язувати далі. Ось, ми зараз доходимо до передостанньої петлі перед нашим маркером. Знімаємо цю петлючку і знімаємо наш маркерочок. Зараз ми будемо з вами прив'язувати усі дві петлі, тобто підхоплювати петлю центральну частину п'яточки і петлю стіночки п'яточки, да? Цієї. Ось таким чином дві петлі разом вивірятні ми з вами прив'яжемо. І прив'яжемо наступну петлю вивірятню. Можна знову поставити маркер, можна не ставити. Я зараз покажу чому, тому що там буде добре видно. Я вже не використовую маркер. Прив'язуємо тепер ми петлі до нашого маркеру, тобто тут має бути їх 10, до передостанньої петлі. Ось таким чином ми з вами це перев'язуємо. Зараз. Лицьовими петлями, нагадаю, бо я не сказала. Лицьовими петлями. Також знімаємо наш маркер перед петлею, після петлі, бо нам в'язати буде незручно. Повертаємо з петлю і прив'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. В'яжемо наступну петлю лицьовою. Розвертаємо полотно і далі ми в'яжемо. Якщо ви будете уважні, якщо ви залишили маркер, ви можете на початку свого в'язання, якщо ви новачок в'язання, то залишите маркер. Але якщо ви продивитеся, то між петлями, оцими стіночками, і там, де ми робили прив'язування, в нас була така якби маленька дирочка. Якщо її подивитися уважно, ви її побачите. Ось бачите, зараз ми її прив'яжемо і ви добре побачите. Ми в'яжемо саме до цієї передостанньої петлі дирочки нашої. Або до передостанньої петлі, останньої петлі, не перед, а останньої петлі перед нашим маркерочком. Ось воно, бачите? Добре якраз видно, дуже гарно видно. Зараз ми в'яжемо дві вивертні разом, тобто цю петлю і наступну петлю підхоплюємо і прив'язуємо. Тобто це таким добреньке підтягуємо і в'яжемо наступну петлю також вивертнюю. Повертаємо полотно і також те ж саме, як ви бачите, з цієї сторони лицьової. Також маєте така якби дирочка
Вона невеличка, але якщо отак гарно скласти, тобто не розтягуючи петлі, нічого, то її добре видно. І знімаємо. І також її в'яжемо. Тепер до неї в'яжемо, з'єднуємо з цією петлею разом. Дві лицьові разом прив'язали, добренько підтягли. І наступну лицьову також ви прив'язуєте. Ой, спустилася випадково петлю. Зараз її треба швиденько підняти. І таким чином ми з вами будемо в'язати до кінця нашої п'яточки. В'яжемо, потім зустрінемося. Що, друзі, ось так має виглядати п'ятка французька або підкова. Як хочете, так і називайте. Я дуже люблю цей варіант п'яточки, я її постійно в'яжу, постійно використовую. І далі ми переходимо з вами на в'язання при підніманні петель по стінці п'ятки і ув'язування клину підйому. Але про це ви все дізнаєтесь уже в наступному відео. Тому, якщо вам цікаво, не забудьте підписатись на цей канал. І до скорої зустрічі!